Здравствуйте, это проект «Совещание» на Первом городском. Сегодня тема нашей беседы – это общественный бюджет. Поговорим об его истории, поговорим об общественном бюджете 2018 года. Беседуем сегодня с заместителем городского главы Андрей Полтовец в студии. Здравствуйте, Андрей. Доброго дня. Давайте, наверное, все-таки с истории начнем. Я знаю об общественном бюджете вроде бы и много, вместе с этим и не сильно много. Много раз мы обсуждали это и с активистами, и с депутатами от разных политических сил. Но, наверное, больше вас в городе об этом проекте не знает никто. Как все начиналось и почему такая инициатива, как общественный бюджет, появилась в Кривом Роге? Ну, базовою річчю, яка була прийнята у минулому році в місті Кривий Ріг, це стратегія розвитку міста до 2025 року. Там багато секторів, векторів на розвитку міста, але в тому числі це і співпраця з громадою. Ми багато вивчали досвід і європейських країн, і інших міст нашої держави. І от серед таких цікавих напрямів роботи європейських міст був напрямок громадського бюджету, партисипативного бюджету, як там його називають. Ми ретельно вивчили досвід європейський і вирішили спільно із громадськими організаціями, з коаліцією громадських організацій реалізувати таку практику саме в місті Кривий Ріг. Обычными словами, ми в місті з вами попытаемся объяснить телезрителю, который, может быть, слышит в первый раз, а такие бывают, наверное, и вы, может быть, таких просто в быту встречаете. Общественный бюджет – это часть денег, которые выделяются из городского бюджета, отдаются, так сказать, громаде, и громада решает, куда они делятся эти деньги на проекты, и громада решает, куда эти деньги потратить. Каким образом она это решает? Расскажите. Так и есть. Це є частина міського бюджету міста Кривий Ріг. І саме громада пропонує, що ж, які саме пріоритетні напрями, які проекти хотіли б реалізувати представники громадських організацій та й просто містяни, подають свої проекти за певними формами. Потім громада ж голосує за ці проекти в режимі онлайн-голосування, звичайного паперового голосування. І потім ці проекти впроваджуються. Тобто від початку, від ідеї проекту і до реалізації проекту повністю це все залежить від ініціатив і активності громади. Позвольте тоді детально розібратися. Ми розділимо от вопрос на дві частини. Голосування на бумагі, голосування в електронному виді. Зараз є ряд аудиторій, яка дуже активно использует интернет и только открывая глаза утром сразу заходит куда-то на Facebook, что-то смотрит, что-то комментирует, что-то, к чему-то ставит лайки. Кто-то вообще с этим никак не связан и к интернету относится очень настороженно, разве что картинки там или фильм посмотреть. А в принципе, общественный бюджет, он рассчитан на всех. Так. Вот чем отличается бумажное и голосование, и бумажные проекты от электронных? Аудитория, я имею в виду процессом голосования. Ведь может быть какой-то процесс важен какой-то аудитории, но она не активна в интернете, навряд ли будет за этот проект так голосовать. Дійсно, надзвичайно важливим є охопити всіх мешканців Кривого Рогу в визначенні голосування за проекти. Зручніше для міста, для організації процесу, це, звичайно, онлайн-голосування. Чому? Тому що є нормальна, зрозуміла система голосування, де повністю 100% є ідентифікація особистості, що це дійсно мешканець міста Кривий Ріг, що він дійсно може проголосувати лише один раз і визначається саме таким чином. З іншого ж боку, ми розуміємо, що є люди середнього або старшого віку, які також обов'язково мають прийняти участь у голосуванні. Саме на ці категорії орієнтовано, звичайно, паперове голосування, і ми забезпечуємо можливість віддати свої голоси в звичайному паперовому вигляді. Ми розробляємо такі собі бланки для голосування, де необхідно внести особисті дані і проголосувати за той чи інший проєкт. Дійсно, це така, знаєте, минулого року це, до речі, було проблемне питання, тому що ми реалізуємо вже третій рік поспіль конкурс «Громадський бюджет». І під час реалізації першого проєкту ми побачили, що, напевно, мало пунктів для голосування. Тоді їх було 8 по одному в кожному районі, але Інгулецький район, так як там є Інгулець, Югок. Так, так. То було вирішено ще додатково один пункт голосування відкрити саме там. І ми під час першого проєкту ми зрозуміли, що цього мало, що хотілося б прийти ближче до людей і зробити пунктів голосування більше. Минулого разу, коли ми вже вдруге реалізували конкурс «Громадський бюджет», ми вирішили збільшити кількість пунктів для голосування. І
Це і стало проблемним питанням. Чому? Тому що з однієї точки зору ми хотіли більше надати зручності громаді, з іншого ми побачили певні бажання якимось чимом впливати на результат. Так, ми побачили не зовсім справедливі механізми голосування. Ми побачили це, до речі, від громадськості, за що ми щиро вдячні представникам громадськості на те, що вони звернули нашу увагу на певні факти. Ми зразу відреагували, ми зібрали раду конкурсу, ми прийняли рішення, що по певному участку для голосування ми повністю зупиняємо голосування і не враховуємо подальші голоси. До речі, що і рада конкурсу. Також я говорю про участь громадськості на всіх етапах, в тому числі у раді конкурсу. У нас 60% членів ради конкурсу – це саме представники громадських організацій. А з яких людей взагалі состоїть совет? Основне – це представники громадських організацій, 60%. Це найбільш активні громадські організації, які виявили бажання вступити до ради конкурсу. Ну, звичайно, що вони мають таку змогу. Я просто хотів би уточнити, у нас, наверное, може, теж заметили, сейчас общество достаточно разное по взглядам и политическим, и по взглядам на те или иные вопросы. Иногда в каком-то вопросе политические взгляды объединяются, в каком-то разъединяются. Вот кто представлен в этом совете, если так вот детально, может быть? Ну, если там депутаты и кто эти активисты? Дійсно, основний пріоритет був це саме врахувати всі ті напрямки розвитку міської громади. Ну, наприклад, це і ветеранські організації, це і ветерани АТО, це і представники громадських організацій інвалідів, і дитячі громадські організації, і в тому числі, як ви сказали, депутати. Так? Тобто це депутати різних фракцій. Це і представники обов'язково всіх районів міста, тому що ми розуміємо, що проекти будуть реалізовуватися на території всього міста. Ну і звичайно ж, це невелика кількість спеціалістів виконкому, які безпосередньо вже займаються реалізацією проєктів, фінансовою частиною проєктів, тому що вони мають бути в курсі справи того, що реалізується, тих пропозицій, які є. А тепер давайте посмотримо на нашу бесіду зі сторони чоловіка, який хоче створити проєкт. Що він робить? Розкажіть його алгоритм, тому що це касається сейчас всех, мы можем пригласить всех жителей Кривого Рога с любыми вашими идеями, инновационными, а может быть классическими, рассчитанными на широкую аудиторию. Вот что нужно делать, какой алгоритм, как регистрируется все, куда подается, как пиарить свой же проект, потому что если не пиарить, то голосов нужных для того, чтобы в конкурсе победить, наверное, не соберешь. Дуже правильне питання, я вам за нього вдячний. Дійсно, для того, щоб прийняти участь у проекті, ми вже сьогодні запрошуємо на круглий стіл, який пройде завтра в Національному університеті, і прийняти участь в обговоренні того положення, яке ми сьогодні пропонуємо для реалізації. Чому? Тому що саме на цьому етапі розробляються правила гри, скажімо так. Да? І сьогодні ми спільно всім містом, ще раз підкреслюю, запрошуємо абсолютно всіх, обговорюємо ці правила, і ми лише через півтора місяці будемо приймати це рішення, затверджувати. Таким чином всі пропозиції можуть бути і вони будуть враховані. Це перше. По-друге, буде затверджено у положенні про конкурс певний вид або форма подачі проєкту. Ми будемо проводити певну серію тренінгів для того, щоб ознайомити мешканців, яким же чином, як це правильно робити, які можливо, необхідно погодження зібрати, як правильно оформити, який має бути підхід до підготовки проєкту. Потім цей проєкт подається. Якщо він відповідає повністю положенню, він проходить далі на етап голосування. І саме на етапі голосування ми хочемо запровадити в цьому році таку собі презентацію проєктів. Тобто ми побачили, що певним проєктам минулих років просто не вистачало публічності, не вистачало промоції їх проєктів. А хто має їх піарити? Ви або люди, які це все придумують? Свої ж проєкти, мабуть, правильні будуть рекламувати. І, опять же таки, от делать те же самые пункты для голосования. Может быть, удобнее или правильнее, допустим, чтобы их делали те люди, которые делают эти проекты. Или, может, я ошибаюсь, потому что проект может быть интересен, а человек чисто физически, технически может не организовать тот самый, ну, не найдя места, не найдя техники, не организовать нужные условия для того, чтобы голосование. Да, для себя. Ну, я думаю, что организация процесса голосования мая будет
контрольований повністю радою конкурсу. Тому що якщо ми надамо змогу ініціатору проєкту організовувати процес голосування, то тут можуть бути певні питання щодо відповідності тих голосів, які є, за які проголосували, положенню. Тому саме процес голосування, він має бути максимально з однієї точки зору відкритим, а з другої точки зору об'єктивним. Давайте вспомним предыдущие два проекта, как они проходили, как вообще все начиналось. Общественный бюджет 2016 года, это был старт. Угу. Какие ошибки там, может быть, допускались, и что вы не учли? Какое количество денег, самое главное, выделяется на проект, который в 2018 году будет, и на самый первый? Почему сумма менялась или не менялась? Расскажите о цифрах, потому что бюджет, прежде всего, вообще, напротив слова бюджет нужно ставить какую-то цифру. Всегда. Звичайно, звичайно. Бюджет 2016 року, громадський бюджет, установив 10 мільйонів гривень. Скільки було побідителів? На скільки частей розділилися? 46 проєктів переможців було під час першого громадського бюджету. Дійсно, ми вперше йшли по цьому шляху, це був пілотний проєкт для нашого міста, і ми побачили ряд недоліків і в організації, і в реалізації певних проєктів. Зокрема, до нас звернулося, я не знаю, якщо не четверта частина всіх учасників і переможців громадського бюджету першого, щодо складності реалізації проєктів. Тому що отримувачами коштів бюджетних під час першого проєкту були саме громадські організації. Таким чином, вони стикалися з питаннями бюджетного процесу, вони стикалися з казначейством, адже це бюджетні кошти і звітування має бути 100% відповідності до законів України. Це було надзвичайно складно для громадських організацій, тому що 99% з них ніколи з цим раніше не стикалося. Саме тому була пропозиція від громадськості щодо спрощення системи фінансування і було прийнято рішення під час другого громадського бюджету віддати механізм реалізації на виконком міської ради або на районні місті ради. Тобто ті органи, які постійно стикаються з реалізацією і бюджетними коштами. Тобто, якщо чоловік побідів, далі йому допомагає райсовет, райсполком реалізувати проєкт. Так. Головні розпорядники бюджетних коштів, тобто це управління виконкому, або район, або установа, на базі котрої реалізується даний проєкт, вона реалізує з точки зору бюджетних коштів, але ми заключаємо договір між переможцем і реалізатором проєкту щодо максимальної відкритості, максимальної прозорості, максимальної участі ініціатора в процесі реалізації проєкту. Таким чином ми на 100% йдемо на зустріч громадськості в плані простоти і в той же час в плані правильності використання бюджетних коштів. Относительно учасників і проєктів, чим відлічались перші і вторі етапи бюджету? Так, перший етап бюджету у нас могли приймати участь лише громадські організації та благодійні фонди. Що було приблизно, які виграли проєкти? Їх було багато. І щодо напрямків проєктів, вони схожі із другим громадським бюджетом. Це напрямки благоустрій, це напрямок освіта, медицина, люди з обмеженими можливостями. Тобто, такі дуже різноманітні проєкти. Були також інноваційні проєкти і під час першого, і під час другого громадського бюджету. Щодо реалізації другого громадського бюджету, ми побачили, що багато ініціатив є у простого городян, але вони не є членом громадської організації або головою громадської організації. Таким чином, під час реалізації другого проєкту ми надали змогу надавати проєкти будь-якому мешканцю Кривого Рогу. Тобто це може бути і громадська організація, або просто мешканець міста, який зібрав певну кількість голосів на підтримку свого проєкту і таким чином він його подає. В чому унікальність третього бюджету, який називає общественный бюджет 2018, который завтра вы будете презентовать и обсуждать? Я думаю, что завтра мы будем сам обговаривать, потому что мы... То есть окончательно его еще схемы и стратегии, как общие только, да, черты? Так, мы бачимо напрацювання, мы бачимо позитив, негатив, який мы мали за попередні два громадські бюджети. И мы намагаємося у цьому положенні, який мы завтра хочемо обговорити із громадою, ми намагалися відійти від того негативу, який ми мали під час попередніх. Наприклад, багато нам закидали, і це є дуже справедливо, що проєкти, наприклад, на базі, наприклад, шкіл, так, загальноосвітніх, або дитячих садочків, з ними важко змагатися проєктам, які менш, не такі великі проєкти, наприклад, там, направлені для людей з обмеженими можливостями. Тобто, залучити кількість підтримки і голосів складніше. Людей, так сказати, яких це хвилює,
делает, их может быть меньше. Проект может быть, ну, к примеру, какие-то проекты по пандусам может быть ориентирован на меньшее число людей, допустим, чем проект остекления школы, в которой там 800 или 1000 человек обучается. А если умножить это все на 2, ну, в среднем, когда у ребенка двое родителей, то гораздо там выше чисто математически шансы выиграть. Как быть в этом случае? Как помочь всім? Бачимо для себе вихід у розділенні всіх проєктів на 3 категорії. Малі проєкти, середні проєкти і великі проєкти. Малі проєкти – це до 100 тисяч гривень, середні проєкти – це від 100 до 400 тисяч гривень, і великі проєкти – це від 400 тисяч гривень до 1 400 000. До речі, максимальну суму проєкту ми пропонуємо в цьому році 1 400 000, хоча попереднього року вона була 500 тисяч гривень. Таким чином, великі проєкти будуть конкурувати із такими ж великими проєктами. Ті, які поменше, будуть конкурувати із тими, які ми поменше. Таким чином, і, до речі, суму ми фіксуємо на малі, на середні і на великі. Таким чином, кожна вагова категорія буде конкурувати у своїй ніші. І я думаю, що це і правильно, і це буде саме вирішенням того питання щодо справедливості, об'єктивності реалізації цих проєктів. Скептики можуть утверждать, не хочу связываться с этой идеей, там, наверное, все схвачено, куплено, и навряд ли я смогу победить в этом проекте, несмотря на то, что имею много единомышленников. Может быть, соседей по СББ, они тоже могут участвовать или нет? Першого разу вони мали змогу участь, але потім ми розробили ряд проєктів саме для СББ, і із громадського бюджету зараз вони не приймають. Ну, к примеру, люди, которые обожают собак. Вот что-то они придумали, потому что ходили по парку, смотрели, и там вот у них есть такая идея. И они, может быть, сомневаются. Развенчайте этот миф, что это может быть интересно и доступно абсолютно каждому, вне зависимости от социального статуса, политических взглядов и тому подобное. Щодо собак. Придумали и реализовали. У нас по громадському бюджету уже декілька площадок для собак реализовано. Щодо участі громади, щодо там, як ви кажете, все вже вирішено, все вже розписано і так далі. Хочу акцентувати увагу, що в Кривому Розі, ну, напевно, як ніде, максимально все відкрито і прозоро. Тобто, громада міста, завтра ми запрошуємо на обговорення положення. Тобто, правила гри ми обговорюємо і максимально прислухаємося. Перше. Друге. Саме громада, саме криворіжці подають свої проекти. Третє. Саме громада визначає, які ж проекти будуть переможцями. І четверте. Саме громада, саме громадські організації або просто криворіжці контролюють реалізацію цього проекту. Таким чином, ми зробили все можливе для того, щоб мінімізувати вплив на ці процеси районів, міськвиконкому, чиновників. Тобто громадський бюджет, громада його і реалізує. Общественний бюджет 2017 року. Я хотів би обсудити, які там були общі умови, але зараз більше навіть мене цікавить той момент, сколько, какой процент тех проектов, которые туда подавались и выиграли, уже реализован и воплощен в жизнь? И поджимают ли какие-то сроки, если по проектам именно по реализации? Потому что, допустим, период участия в конкурсе, период набора голосов, он ясен. А какой период именно введения в эксплуатацию этого проекта? Построить, запустить, изменить и тому подобное? Однією з складнощів громадського бюджету попереднього, першого нашого, було те, що ми почали десь всередині року. І саме тому були дуже зжаті терміни голосування. І до кінця 2016 року ми мали їх уже реалізувати всі проекти. 2017 року ми зробили таким чином, що проекти голосування за проекти, які будуть впроваджуватися у 2017 році, пройшли в кінці 2016 року. Таким чином, на реалізацію цих проектів у нас є повністю 2017 рік. Саме тому на початку року важливо сказати, що у міський бюджет 2017 року вже було вкладені ті проекти, які будуть реалізовуватися в рамках громадського бюджету. Таким чином, весь 2017 рік сьогодні є для громадських організацій, для криворіжців, для реалізації своїх проєктів. Вже впроваджено два проєкти. Перший проєкт на базі однієї зі шкіл мікрорайону
Восточний. Там було закуплено спортивне обладнання, ну, багато для заняття спортом. Мені не хотілося вас прерывать. Прямой ефір, 20 минут, що у нас є. Обсудили много, на этом ставим троеточие. Багато не встигли. Да, ждем вас в ближайшее время для того, чтобы уже конкретно обсудить общественный бюджет 2018 года. Заместитель городского главы Андрей Полтовец был у нас в студии, в проекте совещания обсуждали общественный бюджет. Кто присоединился к нам в середине, обязательно посмотрите повтор на нашем официальном сайте. До свидания.